Величезний і дуже цікавий пласт і явище української культури – це народні самодіяльні ігри, по суті, музично-рольові. Зараз ви побачите, як наші дівчата співають і грають в одну з веснянок. Ось так можна було обійти навколо церкви. Найвеселіше – це коли і хлопці, і дівчата ходять разом, беруться за руки, знайомляться, чекають, поки хтось їх візьме. Так само відбувалося знайомство і великодні забави. Ой, не стівай!